Так, розпаковка шліфмашинки з розетки на 350 ватт. Так, подивимось, що там всередині. Так, інструкція. Тестовий шліфувальний папір з щільністю 80, зерном 80. Це для пилососа підключення. Так, щітки в комплекті. Ось. І різного роду інформація. Ціна була низька, 509 гривень. Ось так він виглядає. Виглядає гарно і досить якісно зроблено. Тут легка частина, щоб шліфувати. Тут зажими для не то, щоб папір вставляти шліфувальний. І ввімкнення. Можна попробувати зараз, як воно працює. І так він включається. Видно, як вібрує. Працює не дуже голосно. Приємно тримати в руках. Ось. Подивлюсь, як буде нагода попробувати в роботі. Шнур досить довгий, можливо, має 1,80 м, а може навіть і більше трішки. Одягнув наждачний папір, який входив в комплект. Ось. І вже трошки пробую зашліфовувати ось тут. Так що зараз я покажу, як воно працює. Зі своєю роботою він справляється, так що рекомендую до покупки.